Збив дитину і збив дві машини, протаранив дві машини, зупинився тут. Втікав, він так втікав від того, що збив, да. збив дитину. Що ви побачили? Що побачила, що машина, женеться машина на дуже великій швидкості і проїхала мимо мене і скинула дитину. І поїхала далі. Вильнула таку вліво, машина скинула його, і тоді поїхала. То прийняла. Ви бачили вже, коли пішохід був фактично на капоті, коли він застіли? Так. То автомобіль по якій смузі рухався? По свій чи по зустрічі? Ні, по зустрічі. Оцей другий пішохід, який був з Андрушків. Так. Знаєте, хто це? Так, так. Прізвище, я його по батьку. Радчук Владислав. І що він вам щось розповідав? Він кричав, він дуже кричав, він в такому шосі був. Я йшов перший, а Влад за десь метр біля мене йшов ззаді. Ви йшли зі сторони водоканалу чи в сторону водоканалу? Зі сторони водоканалу переходили дорогу до зупинки. У протилежний бік. Так. І я йшов перший, він ззаді мене. І як доходили ми до осьової, я подивився вправо. Може десь за метр. Я вже побачив перехідну машину. Я руки отако підняв, відійшов, а як повернувся вже вліво, бачив, що вже Влад вже летить. Він його перше на капот закинуло, а потім крутило в повітрі. І я побачив, що машина поїхала далі. Отягують машину! Ні, ну що вона вимагала? Ні, по Дубінській їхав, зразу потім заправив, щоб локоні стопували. Я їхала по справах до Тамтаму, стояла на зупинці, їхав знайомий, запропонував підвезти. Вирішувала я свої справи по телефону, тому я не бачу, як йшли хлопці. Ви водія відволікали чи ні? Ні. Не відволікали. Щось пояснює Мігас, чому він вчинив наїзд на пішоходи, яка причина? Що, взагалі про це не говорили з ним? Ні. Не чули його реакції? Ні. Я не зацікавлений, щоб його засуджували на брату. Цікавий в тому, що дитина в початковому водоростані і цікавий в тому, що продовжувати лікування. Тут вам роз'яснення, якщо ви вважаєте, що зараз така ситуація, скажімо, не визначена ще і станом здоров'я і все, ви вправі клопотати, щоб суд надав можливість і оголосив перерву в розгляді справи на якийсь час, щоб право потерпіло взяти особисту участь у засіданні. Я хотів, щоб ви дуже надали. Ви б хотів би, щоб поки що надати можливість оголосити перерву. Ви не наполягаєте на позбавленні його волі, правильно я розумію? Але взагалі покарання він має понести. Так я розумію вашу позицію? Ну як, щоб не позбавляти волі, я таку позицію, для того, щоб він мав можливість далі разом з нами лікувати і нести ці витрати.